ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. 23 тисячі жителів краю, які проживають на територіях, забруднених після Чорнобильської катастрофи, зможуть цьогоріч поліпшити здоров'я. Як повідомили з облдержадміністрації, наразі область уже направила на оздоровлення 5 тисяч дітей та 2 тисячі дорослих. Кожен чорнобилець самостійно обирає санаторій для покращення свого здоров'я. Їм на вибір запропоновано 60 оздоровчих закладів. Також область отримала 6 мільйонів гривень для довезення дітей пільгових категорій на відпочинок. Більше 33 мільйонів гривень із бюджету витратили цього року на Рівненщині для підготовки шкіл до нового навчального року. Зрозуміло, що не обійшлося без фінансової допомоги батьків. Одні заклади провели поточні, інші – капітальні ремонти. Як освоєно гроші, начальник обласного управління освіти перевіряв на прикладі Кам'янської школи, що у Березнівському районі. Збудована майже чверть століття тому, школа у Кам'янці чудово збереглася, адже її доглядають і бережуть. Територія довкола прибрана. Усі приміщення по черзі щороку не лише ремонтують, а й осучаснюють. У коридорах запах фарби, а на вікнах накрохмалені фіранки. Тут так завжди, запевняє її директор. За 5 останніх років наш заклад в найголовнішому конкурсі району, в найголовнішому закладі року, посідає перше місце в районі серед установ першого-третього ступенів. У 2008 році ми були другими в області на аналогічному конкурсі. Ось це спортзал. Такого вигляду він набув ще 4 роки тому. Покриття на підлозі березнівчани побачили у Польщі і аналогічне зробили в себе. Їдальня, санвузли та шкільні класи – всі приміщення підготували до початку занять. Щороку на потреби цього закладу місцевий бюджет виділяє майже 10 тисяч гривень. Стільки ж здають батьки. І саме спільні зусилля педагогів, влади та громади допомагають навчальному закладу йти в ногу з часом. Школа у Кам'янці, за словами начальника обласного управління освіти, цілком готова до запровадження нових стандартів освіти. Вже з 1 вересня тут викладатимуть першокласникам іноземну мову. Другу додадуть у 5-му. Крім того, з 2-го класу вивчатимуть інформатику. Що стосується освіти Березнівщини, на прикладі того закладу, який ми відвідали, власне, Кам'янської школи, школа готова, підручники завозяться, завезені вже по суті, проблем немає, жодних ризиків і таких факторів, що перешкоджали б організованому початку нового навчального року, у нас в області немає. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Тим часом школи та медзаклади області вже повністю готові до опалювального сезону. Фахівці також запевняють, що 85% житлових будинків Рівненщини також можуть приймати тепло. На заміну теплотрас та заготівлю твердого палива область спрямувала майже 17 мільйонів гривень. Ще 8 мільйонів витрачено на підготовку до зими трубопроводів, очисних споруд і свердловин. Шляховики також підготували 136 одиниць снігоочисної техніки – та уже заготовили 75% від сіву і солі. 1 вересня новий період у житті розпочнеться не тільки у педагогів і школярів. Цього дня своєрідний перший дзвоник пролунає і для радіо «Рівне-ФМ». Воно почне мовити в місті Атомників Кузнецовську. Таким чином, «Рівне-ФМ» стане першою рівненською радіостанцією, що створила власну регіональну мережу мовлення. Детальніше про це Іван Марчук. 101.1. Вже зовсім скоро ця частота на радіоприймачах, в машинах, в домівках, на роботі у частини жителів Полісся порожньою не буде. Із вересня приймачі Кузнецовська і прилеглих до нього сіл загалом в радіусі 25 кілометрів ловитимуть молоду станцію «Рівне ФМ». Рівненська ФМ-станція, яка вже незабаром святкуватиме другий день народження, поступово розширює свою мережу. Зустрічайте нас у Кузнецовську на 101.1 FM. Місяці, витрачені на отримання ліцензії та підготовку до запуску позаду. Вже цієї неділі, 1 вересня, на Поліссі можна буде слухати щогодинні випуски новин області, якісну музику, розважальні програми тощо. Взагалі, поява FM-радіостанцій в ефірі – це дуже складний процес. Дуже багато доводиться проходити конкурси у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Але після того, як ми отримали базову частоту у Рівному, зазвучало Рівне ФМ, Національна рада нам повірила, що ми можемо їх
вчасно освоїти. Ну і, звичайно, прийняли от останнє рішення на нашу користь. Мовлення в Кузнецовську, як і у Рівному, каже Андрій Велесик, буде цілодобовим. На цій же частоті, окрім Рівне ФМ, двічі на добу виходитиме ще й місцева станція «Шлях ФМ». Все обладнання, запевняють в обласному радіотелевізійному передавальному центрі, до роботи готове. Це підтвердили численні тестові запуски. Передавальний центр закупив необхідне обладнання, вирішив проблеми з антенно-фідерним господарством, і ми повністю готові випустити ефір «Рівне ФМ». Ми гарантовано забезпечимо прийом радіусі 25 і навіть до 50 кілометрів, хоча 50 кілометрів – це вже такий прийом на професійні антени. Після Полісся освоюватиме «Рівне ФМ» і райони Південні. Орієнтовно у жовтні станцію можна буде почути і в Острозі. Щоправда, частота там буде уже інша. Іван Марчук, Назар Мідріган та Сергій Савта. Інформаційна програма «День». Його називають гордістю Гощанського району і охоче демонструють гостям. А місцеві школярі у його стінах вивчають історію свого краю. Цього літа 46 років виповнилося Народному етнографічно-краєзнавчому музею у селі Липки. Заснований у радянські часи за ініціативи місцевих освітян Івана та Ніни Шишко, за цей час невеликий музей при школі здобув звання Народного і став платформою для щорічного свята музейні гостини. Нині ця етнографічно-краєзнавча скарбниця вміщує у собі майже 3000 експонатів. Найцікавіші із них бачила Ірина Веселовська. Старовинний посуд, знаряддя праці, предмети побуту та одяг. Липківський музей – це майже 3000 експонатів, розміщених у двох кімнатах місцевої школи. За ними можна прослідкувати історію села від сивої давнини і до сьогодні. Тут кожна річ, світлина чи документ, є цікавим та важливим, каже директор музею. Втім, є такий один особливий раритет – це оригінал карти розподілу між липківчанами поміщицьких земель після розкріпачення 1866 року. Там в куточку цієї карти написано, а за них не грамоти. По її особистій просьбі карту підписав священник Віталій Кондратович. Це означає, що в селі вже в 1866 році не було жодного грамотного селянина. Так, за кожним експонатом тут можна дізнатись не лише історію села, але й тутешньої школи і сусідніх хуторів, яких уже немає. Забара та Рудка – її речі притаманні виключно цьому регіону. Одним з найцікавіших експонатів музею є ось такі торбинки з кори у 16 столітті. Вони були неодмінним аксесуаром місцевих любителів курити. У них чоловіки зберігали тютюн. Друга кімната – це вже 20 століття. Більша частина тут присвячена спогадам про місцевих селян, які воювали у Другій світовій. Сьогодні пані Ніна з задоволенням водить музеєм відвідувачів і згадує, як усе починалось. Ходили по своєму селу, по сусідніх селах. Випрошували. Часом встанемо вранці і дивлюсь, під хатою лежать борони, лежать ще які-небудь речі хліборобської культури. І таким чином ми поповнили. Згодом зібраним експонатам стало затісно. Тоді деякі з них перенесли у спеціально відбудовану хатину на зразок житла 18 століття. Так з'явилась і друга частина цього етнографічного проєкту – музей під відкритим небом. Наочні раритети допомагають у вивченні історії та краєзнавства місцевим школярам. Урок екскурсії, історія, взагалі заходи проводяться, коли є там чорнобильці в нас, Велика Вітчизняна війна, коли до Дня перемоги там проходять більшість, ну всі виховні години. Тепер, коли чоловіка вже немає, Ніна Іванівна продовжує спільну справу сама. Вона далі віднаходить старі цікавинки і усіх запрошує на історичний екскурс до Липок. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Йога виходить за межі спортзалів та фітнес-центрів. У Рівному стартував проект «Йога в парку». Для міста це річ нова. Проводять заняття кращі йога-тренери Рівного вранці і ввечері на літній естраді в парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. На одне із таких занять на свіжому повітрі завітала і наша знімальна група. Вона старанно повторює усі вправи за інструктором. Оксані займатися йогою доводиться вперше, однак дівчина впевнена не востаннє. І те, що перше заняття відбувається в парку, дівчину не бентежить. Каже, навпаки, свіже повітря та спів птахів забезпечують чудову атмосферу для роботи над собою. Свіже повітря, розслабляє пташки. Нам цікаво було спробувати, це доволі такий популярний вид спорту в багатьох країнах. І ми хочемо здоровитись якось і також відпочити,
і психологічно цей спорт допомагає. Оскільки на заняття приходять люди переважно не підготовлені фізично, інструктори з йоги пропонують особливі вправи. Класична практика, але ж з деякою новизною, тому що люди приходять перший раз, і їм буде важко робити складні вправи. Через це я буду давати такий м'який варіант терапевтичного характеру. Для рівного йога в парку річ незвична. Однак за кордоном практика проведення подібних занять на свіжому повітрі дуже поширена. Відтак організатори проекту сподіваються, що і у нашому місті вона набуде популярності. Проводяться заняття на літній естраді парку вранці та ввечері. Інструктори кажуть, що найбільшою популярністю користується саме ранкова йога. На 6:30 люди не бояться вставати, іти. Багато хто з них добирається пішки, навіть самих краєчків міста, і приходять на заняття, і чудово проходять вони. До нас збираються кожного дня зранку десь близько 20 чоловік. Заняття йогою на свіжому повітрі не залишають байдужими і перехожих. Рівняни з цікавістю спостерігають за йогами і вважають, що проект набуде популярність. Після тяжкого робочого дня, мені здається, що сама атмосфера парку націлює на те, щоб прийти позайматися, оздоровитися не лише своїм тілом, а й духом. Оздоровити власне тіло рівняни можуть кожного ранку та вечора до 15 вересня. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Володар Кубку області з футболу клуб «Малинськ», здобувши перемогу у матчі відповіді з рахунком 3-0, все ж припинив боротьбу за Кубок України серед аматорських команд. Забитих на виїзді голів рівнянам вистачило, аби зрівняти підсумковий рахунок двох кубкових зустрічей. Але один невдалий удар у серії після матчевих пенальті, і у наступний раунд пройшов суперник «Малинська» – команда «Ласка» із села Боратин Волинської області. На цій же стадії припинив боротьбу за трофей і Сарненський «Маяк», який поступився на виїзді ФК «Вінниця» з рахунком 1-0. Сарненчани пропустили після призначеного наприкінці матчу пенальті. У першій грі «Маяк» переміг 2-1. Але за підсумком двоматчевої дуелі далі проходять їхні суперники. Нагадаємо, що окрім вище згаданих колективів, у Кубку України гратиме також «Одек» з Оржева. На правах фіналіста минулорічного розіграшу цього року він стартує з етапу 1/8. 4 вересня оржівці зіграють на виїзді проти команди «Петрово» із Закарпаття. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить! Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.